Дівчата, привіт! Скучили за мною? Ого! Слухай, ти так змінилася, коли повернулася з відпустки? Людина після відпустки. Емоції мої ще там, і думками теж. Я не знаю, як я сьогодні маю налаштуватись на роботу і хоча б вдати вище, чим я працюю. Ти написала пропозицію для компанії Жаклін? Ой, зовсім забула. Я зараз швиденько налаштуюсь і зроблю. Обіцяю. Швиденько не підходить. Краще з розумом. А що не так? Ти перевір ще раз, бо тут такі розрахунки, наче ти на сонці перегрілася. Ну, може бути. Гаразд, я зараз перерахую. Дівчата, давайте я трішки адаптуюся, ну згадайте себе після відпустки. Як ви себе поводите? Я думаю, що ви мене зрозумієте. Як? В роботі, але з думками про обідню перерву і скорочений день. Без поради тут не розібратися. До речі, в мене сьогодні приємна і корисна зустріч з коучем в обід. Катя, уявляєш, повернулася з відпустки і не можу себе налаштувати на роботу. Розумієш, всі такі серйозні, запрацьовані, а мені хочеться поділитися враженнями. І я така, що, знаєш, всіх відволікаю. Але водночас я дійсно хочу, тому що і багато справ ще залишилось таке, поки я у відпустку йшла. І хочу справді більше встигнути. Ну, і щоб на мене не сердилось відповідне керівництво. Як найкраще підготувати себе до того робочого ладу? Слухай, хочу уточнити зразу, то в тебе в чому складність полягає? В робочий режим увійти? Так, оце найскладніше. Коли багато вихідних, коли якісь святкові дні, чи справді тебе була крута відпустка, і ти задоволений, щасливий, повертаєшся на роботу, і як примусити себе працювати, і в принципі і ефективно працювати? Я так само особисто з цим стикалася, так? Це теж моя історія, мені дуже важко переключитися з одного режиму в другий. І я завжди жартувала про те, що дуже багато речей в дитячому садочку дозволяють, так? А на роботі ні. А варто було їх поміняти місцями. Які саме? Ну, я завжди так жартувала про денний сон. Знаєш, всі діти впираються. Думаю, як які би дорослі були щасливі, якщо б у них на роботі був денний сон. А діти навпаки, да, вони ж цьому впираються, скандалять. Так от, в тому випадку, знаєш, як дітей в дитячий садочок починають водити, то водять їх там спочатку на одну годину, потім на три години, потім на півдня, ну а потім вже на цілий день. І в принципі цей підхід, він такий дуже, ну скажімо, дієвий. І, в принципі, дуже логічний. Тобто, моя рекомендація така, якщо дозволяє так, режим роботи, якщо дозволяє графік, в ідеалі так собі планувати задачі таким чином. Поступово повертатись на роботу? Так, однозначно. По годинах? Не було таких перепадів. Тобто, якщо дозволяє, ну, скажімо, робочий режим планувати собі якісь задачі, а планувати плюс-мінус свій робочий графік, то моя рекомендація і мною опробований цей спосіб, що цей принцип приучення дитини до дитячого садочка з відпусток, коли вертаємося. Значить, перші дні, перші один-два дні, по можливості, не знаю, 3 години робочих, 4 години робочих. Або якщо там 8 години робочий день, і ти мусиш бути в такому режимі, то хоча б планувати собі якісь задачі легкі? Так. Пониженої такої складності. Так? Десь можливо навести порядок, що вам треба. Якісь такі більш рутинні, які не потребують прям такої включки одразу. Так? Це такий період, щоб привикнути і розкачатися. І треба собі дати цю можливість. Дивися, бачиш? От, слухай, там такий красивий ресторан, така набережна. Це просто неймовірно. Але цей музей я 100% запам'ятаю. Ой, дивись, які ми чудіки. Ці фотографії точно потрібно буде роздрукувати. Сьогодні цим і займуся. Я вже хочу. Хочу здати на друк фотографії. Дивись. Класні? Просто милота.
треба створити папочку з фотографії, обов'язково сьогодні їх роздрукувати. Ну, щоб далеко не відкладати. Люда, а ти от зверни увагу, тут є два завдання, які обов'язково треба виконати до кінця наступного тижня. Ага, от таку папочку я не очікувала. Ну. У нас ще є безліч часу до наступного тижня. Але ти знаєш, дійсно, ми ще можемо хоча б щось планувати. А, наприклад, люди, які працюють в комунальній службі, повернулися з відпустки, в них аврал може бути за авралом. Тобто вони не можуть це ні передбачити, ні спланувати. Оце мені їх справді шкода. А ти уявляєш, я повернулася з відпустки і ніяк не можу налаштуватися на цей робочий лад. Я не знаю, чи планувати правильно якось, як це все розподілити. От як в тебе буває? Найлегший спосіб приступити до роботи – це спочатку від неї відпочити, відключитися. Якщо є така можливість, то я зазвичай залишаю свій ноутбук і телефон і не реагую на жодні повідомлення ні на особисті, ні на робочі. Якщо мені пишуть якісь звернення по роботі, то я намагаюся їх не запам'ятовувати, відразу записую в нотатки в телефоні або в записник для того, щоб голова була чиста і спокійна, так, вільна від робочих моментів. Відповідно, коли закінчується відпустка чи святковий період, я відкриваю свій записник, і я можу не хвилюватися про те, що я забуду якийсь робочий момент. Я собі уявляю, як працівників комунальних служб. Це ж не те, що там офісні працівники, які собі щось напланували, знають, коли там здача проєктів, коли в них якісь зустрічі. А тут ж залежить все від людей. І, можливо, навпаки, коли ти там явно не готовий, і безліч всіляких прохань, звернень від людей. Це ж не передбачено, це навіть не можеш собі запланувати. Як воно все відбувається? Це не тільки звернення і не тільки людський фактор. Комунальна галузь – це господарка, де стається багато непередбачуваних якихось подій. І стаються вони і в робочий час, і в неробочий, і коли відпочиваєш, сезон, і коли ніч. І дуже часто люди звертаються саме вночі чи в день вихідних, коли вони згадують про те, що якась проблема їх турбувала вже 2 місяці, наприклад. Дуже часто виникає враження, що люди думають, нібито якийсь робот сидить або уособлюють собі в тому чаті, напевно, всіх фахівців, які тільки можуть бути. Вони не розуміють, що це одна людина, яка може знати відповідь на це запитання, може не знати відповіді на дане запитання. Іноді є запитання такого формату, які я можу легко відповісти сама, нікого не залучаючи. Тобто стандартні якісь питання. Але часом питання стосуються конкретної адреси, де потрібно залучити якусь відповідну службу, яка може надати якісь розрахунки, приміром. Чи стається якась аварія за певною адресою? Я можу про неї не знати, оскільки я все-таки не диспетчер аварійної служби, і в мене передбачені моїм робочим графіком вихідні і робочі години. Ну, я відношу себе до тих людей, які безсовісно люблять свою роботу, і мені не важко відповідати вихідні дні, особливо, коли я можу дати відповідь на це запитання. Але зараз я уникаю таких моментів, тому що дуже розмивається час робочий і час відпочинку. Відповідно, дуже важко буває просто переключатися. Дуже страждають від цього мої рідні, близькі, коли я змушена сидіти біля комп'ютера і не змушена сидіти. Тобто це така моя внутрішня відповідальність, оскільки я і відповідаю на запити в сіті-боті, їх переспрямовую відповідальні служби. І от, власне, я намагаюся позбутися своїх гаджетів на цей період часу, коли вихідні чи коли відпустка. Але, безумовно, не було жодного такого, напевно, випадку, коли в мене була відпустка і не було якихось форс-мажорів. Тобто завжди телефонують, завжди пишуть, завжди є якісь такі робочі моменти. І ти постійно мусиш бути в строю. На місці твого шефа я б 100% вже виписала потівку на якісь теплі країни для того, щоб ти класно відпочила. Але я розумію те, що є люди, дійсно, які незамінливі. Отож, що ти мені порадиш, як вже нарешті звикну до твоєї роботи? Я її теж люблю. Але насправді я ще, мабуть, ще десь у відпочинку. І я не можу навіть думками якось зосередитися і, в принципі, братися вже за якісь справи. Я тобі розкажу. Як я вже розказувала, я дуже люблю свою роботу, але не з чуток я знаю про вигорання і про втому. Особливо, коли ця робота дійсно цілодобова. Треба вміти розмежовувати робочий час і час вихідного дня чи відпустки. Важливо мати можливість вести нотатки. Тобто для того, щоб не тримати в своїй голові, мати можливість записати хоча б схематично одним словом чи літерою і пам'ятати про те, що я повернуся до цього, коли почнеться робочий період. Інше – це можливість відпочинку. Дозволити собі відпочити на період відпустки чи навіть на період святкового застілля. Як всі нормальні люди,
здати мобільні телефони. Так, мобільні телефони. Щоб родичі теж були спокійними, що ніхто не буде відволікатися. В будь-якому випадку, навіть коли я відключаюся від роботи, постійно надходять якісь особисті звернення від родичів, від друзів. Підкажи, скажи, ти знаєш, чи за столом обов'язково тема про комунальну галузь завжди піднімається. Це так само, як у лікарів. Я тобі хочу сказати, що в кого в родині медики, то вони теж не мають особливих таких вихідних і навіть святкові дні до них звертаються. І тому я змінюю тему на теми про освіту, про медицину, про політику. Тобто я говорю про те, в чому я зовсім не розбираюся, для того, щоб просто відійти від своєї галузі. І відповідно це дає можливість трошки перевантажити свою свідомість і вже там з закінченням відпочинку, з новими силами, з азартом, з інтересом. Що ж там мені такого цікавого понаписували? Тобто це також певною мірою моє вікно в світ. Насправді, ти робиш дуже добру справу, я тобі бажаю такої ще надалі витримки. Мені здається, що в тебе цього потрібно ще й повчитися. Кажуть, пошли, треба любити свою роботу, тому що той, хто любить свою роботу, не працював жодного дня. Це приблизно так воно і є. Тобто, коли ти робиш те, що любиш, то ти не відчуваєш якоїсь тягаря роботи, ой, треба вставати, йти на роботу. Ні, такого немає. Хоча, знову ж таки, коли налагоджується після святкового періоду чи відпочинкового періоду робочий графік, це значно полегшує роботу. Тобто, коли ти розмежовуєш робочий час і час відпочинку з 8 до 17, нехай буде. Тобто, не треба трошки переборщувати з бажанням допомогти споживачам в неробочий час. Це їх певною мірою може розбалувати, щоб не шукають як швидка допомога. Так що режим праці і відпочинку там все треба чергувати. Так, це один з секретів задовільної роботи, скажімо так. Можливо, не ідеальної, але результативної. Якщо ти вже повинна повертатися з відпустки на роботу, якщо є можливість, звичайно, вимкнути всілякі там групи робочі для того, щоб читати, що там в них відбувається, чи все ж таки потрібно тримати руку на пульсі для того, щоб знати, що відбувається. Щоб не було так, що ти приїхала і тут раз нові зміни, то це для тебе додаткові стреси. Тоді планувати собі, якщо є дуже динамічне середовище, буває таке, особливо в IT-компаніях завжди така штука, там 100-500 робочих чатів. Ну і взагалі сучасні компанії, вони дуже динамічні, ну тому що світ дуже динамічний. І да, може бути таке, що ти підеш у відпустку на 2 тижні, і через 2 тижні, там, не знаю, все по-новому. Всі процеси, люди, взагалі. Де я є, чи я ще потрібен? Так. Да. Тому, якщо є таке домічне середовище, прямо свідомо собі виділяти, як активність першу, війти в курс всіх справ. Так? І виділити собі це от прямо як задачу окремо. Тобто дізнатися про всі нововведення, зрозуміти їхню суть, ну, якби звіритися з новою реальністю. Просто виділити це собі в окрему задачу, в окрему активність, і тоді напруга спаде. А щодо того, чи бути на зв'язку, а у відпустці, то однозначно не бути. І відпочивати головою. Так, тому що ми, на жаль, приходимо до якогось такого бачення, що вихідний – це той день, де ти працюєш менше. Але насправді вихідний – це той день, де ти не працюєш. І цей принцип… Бо думки і читаєш. Так, цей принцип не зберігати. Уявляєш, Галя, познайомилася на відпочинку з киянками, які працюють в інвестиційній компанії, і в них така традиція, тобто вони разом вивчають іспанську мову. Залишаються в офісі, тобто купили собі курс на 2 і вчать. Слухай, може ми по четвергах будемо слухати якийсь вебінар, разом виконувати завдання, так, один одного мотивувати. Люда, не нервуй мене. Чому? Слухай, я отак дивлюсь на тебе і розумію, що мене до таких нововведень навіть місячна відпустка не змотивує. Скажеш таке. А що, наприклад, навпаки, люди такі натхнені, я відразу маю купу ідей. І коли я своїм колегам про це проговорю, вони такі, ну ти що, це не зараз, це не на часі. Тобто вони розуміють, наче зовсім з іншого світу пролетіла і починаєш там якісь свої нововведення. Як тоді це сприймати? Тобто люди, які ще не були в відпустці, вони вже втомлені, вони вже такі в цій рутині, цій буденності, вони знають, що їм потрібно зробити, виконати якісь певні справи, зробити ті чи інші задачі. А тут я починаю креативити. І от коли дійсно в тебе багато ідей, ти хочеш щось змінювати, а люди, які поруч з тобою,
тобою, ще не відпочивши, ще в цій рутині, сприймається все дуже вороже. Угу. Це історія така про нове життя з нового року. Так? Такий, все змінимо, все буде по-іншому. Навпаки, давайте... просто коли відпочили класно, і завжди з'являються якісь нові ідеї, завжди хочеться якихось змін, угу. змін на краще. Але чи готові це ті, хто поруч з тобою? Угу. Ну, тут моя рекомендація, тут може бути дві історії, так? Одне, щоб десь своїм напором колег не перезавантажити, так? Особливо, якщо ти керівник, а твої підлеглі, так, ще в такому трохи стані, то треба якось вирівняти оцей баланс. Це якби уявити собі розмову дуже такої урівноваженої людини, так, в такому розслабленому стані і когось дуже такого, так, холеричного, натхненного. Ну, у них розмова не складеться, так, вони одне одного просто не зрозуміють. Тому треба десь, ну, завжди підрівняти, вирівняти оцей загальний тон по енергії. Це один момент, так? Десь зрозуміти, в якому стані колеги, встановити з ними контакт. А другий момент я би виділила про це бажання, так, зміни. От зразу щось відбулося, якесь нове віяння, і хочеться змін. І дуже часто їх хочеться прямо кардинально. Перші пару днів є от прям таке бажання, натхнення. То тут я би рекомендувала звіритися своїми цілями, планами, які були до того. Так, тому що от здається, що треба все змінити. Так, але на то є багато причин. Ну, нам не хватить, напевно, часу, щоб їх оглянути. Але тут така, тут звірка. Завжди звірка з собою. Звірка з тими цілями, які були виставлені до того. Тобто, наскільки це актуально. Нам зараз взяти і все змінити. Хоча я читала, що насправді люди після відпусток, після якихось таких дійсно незвичайних умов, коли вони кардинально міняють на час відпочинку, і бувають такі, що справді задумуються про зміну місця роботи. Угу. І якщо до 2 тижнів ти там не адаптувався, не встиг, і тебе дійсно охоплюють якісь там думки про те, що так, треба щось змінювати, мені тут не подобається, це не те, що насправді я хочу, і є таке, що змінюють роботу. Угу. Цілком можливо. Ну, у мене так само такі історії були у моєму особистому. Не позитивні? Ну, я б не казала їх позитивні, не позитивні. Так? Тут все дуже відносно, що правильно, неправильно, добре чи зле. Але в мене теж був такий момент, коли навіть ще 2 дні до закінчення відпустки я розуміла, що мене починає так от внутрішньо напрягати сама думка, що мені треба буде вертатися до от, там, енних задач по роботі. І я от з собою вийшла на чесний діалог і зрозуміла, що ну, якщо я не хочу настільки, так, відпочивши, з'їздивши в поїздку, провівши якийсь час з друзями, там, де я хочу, відновившись повністю всіма силами, я такими ж повними силами противлюся цій роботі. То це однозначно, якщо по-чесному з собою поговорити, ну точно, значить, щось там не влаштовує. Так? Або там вже історія завершена, або вже ти там зробив все, що мав зробити, і пора рухатися далі. Тому буває так, що після, скажімо, такої перезагрузки відбувається, ну, такий чесний діалог з собою. Скільки тут пропилючило, поки мене не було. Ти уявляєш, от нема господині. І тут безлад завівся. От кажуть, перше правило, що потрібно зробити, коли повертаєшся з відпустки, це навести лад на столі, поприбирати. І тоді настрій з'явиться до роботи. І робота буде швидко робитися. Така задоволена собою. Я перепрошую, але мені доведеться порушити цей феншуй. Ого! Оце потрібно зробити до кінця наступного тижня, щоб інші теж могли піти в відпустку. Ну, що дуже допомагає, то таке прям з'єднання з всяким робочий настрой, от з'єднання всяким робочим обладнанням своїм. Ого, так? Це що? От прям, тут є така практика, що коли тобі треба в якусь реальність вбутися, її прийняти, бо ти от не можеш ніяк приступити до роботи,
то тобі треба от через тіло цей контакт відчути, так, усвідомлено. Коли мені треба написати якийсь пост, наприклад, або я розумію, що мені там треба відписати щось чи щось створити, я собі уявляю, як мої пальці клацають по клавіатурі. І мені подобається оцей момент, коли в тебе є в голові ідея, речення, і ти його от просто, і текст появляється на екрані. Я прям це все уявляю, в цей момент тримаю руки на клавіатурі, я уявляю, як цей звук, я уявляю, як я натискаю, як оці появляються рядочки з'являються на екрані. Так. І воно от таким чином стимулює, тобто появляється бажання, ой, а ну давай я це повикористовую, так? А давай я оцю дію, тобто приведу якийсь інструмент в дію. І це завжди надихає, дає поштовх до роботи. Чому ти з відпустки вийшла у четвер? Не хотіла з понеділка? Це ж зручно. Два дні попрацювала і вихідний. Так легше налаштуватися. Думаю, що це і вигідний варіант. Який ідеальний час для того, щоб людина відновилася? Для такої, скажімо, перезагрузки епізодичної, цілком достатньо, напевно, 4 дні. Ну, як на мене, але це дуже суб'єктивно, напевно, як кому. Ну, скажімо так, коли ти 3 місяці активної роботи, 4-5 днів, але от важливо повної оцієї відключки, де я не лишаюсь на зв'язку, де я не думаю про робочі питання. Не підглядаю там, що Де я навпаки собі розпланував свій відпочинок. Бо проблема в тому, інколи, що і люди не планують своє дозвілля. Це дуже часто. В мене є от вже відпустка, але що мені робити? Да? І тоді... Куди поїхати? О, чи вистачить мені грошей? Там, може, відплатити? Все зводиться до того, що ми або там час займаємо надмірним спанням, або вживанням алкоголю, або вже таким необдуманим залипанням в серіали. От. Але це теж не відпочинок, це не сприяє перезагрузці. Ну, тобто це не значить, що треба ці речі виключити. Абсолютно ні, але треба наповнити цей час якимось активностями, які вертають внутрішній ресурс. Тобто гарно розпланована відпустка, фокус на себе, на спілкування з близькими, з друзями. І тоді перезагрузка відбудеться. А як після повернення з відпустки, як принести якийсь такий позитивний лад, якусь таку позитивну енергію до себе на роботу? Можливо, якось зробити свого роду такий комунікаційний ритуал? Як розпочати цей перший день, що він був легкий і в приємність? Ну, може, на роботу, як на свято. Гарно одягнутися, щось нове, незвичне. Як варіант. Тому що часто ми скучаємо за спілкуванням, так? Або ті моменти, які ми мали, наприклад, у відпустці там, з друзями чи там, з рідними, то якесь там спілкування особливе, чи якісь особливі моменти, їх можна, скажімо так, привнести в перші робочі дні для того, щоб такий настрій інший. Принаймні, одну з порад я випробувала, щоб зробити такий перший день після відпустки більш яскравішим, приємнішим. Я зустрілася з тобою. Клас. Дякую. І це була чудова ідея. Дякую, що вибрала мене на цю роль. Приємно. А я дякую тобі за твої поради. Та я це вже зробила. Так. Христя, там що? Все окей. Закінчуємо. Добре. І можна збиратися. Ну що, Галя, учебні були? Слухняні? Ну що, Люда, ти сьогодні намагалася показати, як має виглядати ідеальний день після відпустки. Ну, а ми тобі покажемо, як буде виглядати фантастичний вечір в колі друзів і колег. Ого! Більше робота зроблена, так. Проект зданий. Є. У нас є дуже багато часу на твої заморські історії. З задоволенням. Ходімо.